Карамелі теж можна використовувати і виготовляти в патріотичній тематиці. Отож, будемо зараз показувати вам майстер-клас. Отож, уважно записуйте. Можливо, хтось хоче також зробити карамелі. І представляємо вам Олену Габайдуліну, відому майстриню з виготовлення карамелі в нашому місті. І вже не лише в місті, а й за його межами. Олена, ми раді, що сьогодні саме з вами будемо робити карамелі у патріотичній тематиці. Що ж це зараз може бути і наскільки є потреба, наскільки є запитаність у таких карамельках? Доброго дня. Будемо з вами робити, ліпити з карамелі наш прапор патріотичний. Я вже вам приготувала цю карамель, принесла. Зараз, так, звичайно, є попит на карамель для діточок. Бо, незважаючи на стан в країні, хочеться дітям трошки розваги, щоб вони не так сумували, щоб вони відволікалися. І тому десь ось на початку місяця вже почалися майстер-класи. Потроху діти почали зацікавлюватися всіма цукерками, бо це ж також і їсть. Ну, а як же? Так не тільки діти люблять цукерки, всі дорослі люблять. Також хочуть чогось солоденького, і від цукерочки, від карамельки ніхто ще не відмовлявся. Звичайно. Тому, трошки, звичайно, щоб зуби не зовсім не зіпсувати, але щоб настрій покращився. Звичайно. От для цього. Ось я зараз буду починати розливати карамель і формувати масу, і якраз ми будемо спілкуватися, я буду розповідати рецептуру, щоб наші глядачі змогли вдома приготувати. Бо насправді карамель, вона дуже красива, вона дуже м'якенька. Та але ми тут побачили, який запах. Ось дивіться, запах. Яка вона красива. Чудово. Вона красиво. Зараз буде литися. Угу. Ой, як вона, дивіться, як такий... це мед, справжній мед. Бурштин такий, так, виливається. І бурштин, і красивий дуже. І ми ці цукерки, звичайно, робимо натуральними, бо я намагаюся не додавати нічого, тільки барвники. Тільки барвники, але вони насправді синтетичні, але... Леночка, що вам допомагати? Ви потримайте тримаю. Трошечки, я ось тримаю, налю для вас, бо ви будете робити жовтий колір, а я буду синій робити красивий колір. Угу. І для того, щоб пофарбувати, ми на початочку все виливаємо, в нас буде великий прапор. Ага, буде зробимо гарний. Великий, так? Ну, два прапори зробимо, так? Ви можна, свій, я можна, свій, чи як зробимо? Можна серце зробити, дивіться. Ага. Ось так. І бачите, так, ось я ця, да, ви берете обережно, щоб на вас обережно не попало. Я цю всю масу дістаю, бо бачите, якщо карамелька стоїть, вона ось така стає, прям як мед. Але в нас, коли вона зварена, вона буде дуже жидка, ну така як вода. Треба почекати якийсь так час. Угу. Перш ніж щось робити з карамелю, потрібно почекати, бо вона дуже гаряча. Це вона в нас зараз вже, ми її потроху відставимо ось сюди, щоб вона нам вона не заважала. Вона вже повинна вистигнути, так, до так такої температури, щоб і не загусла повністю, а щоб можна було з нею щось. Десь градусів 70-80 ми починаємо ліпити, а вариться карамель 165 градусів, коли вона готова. Тож, поки вона буде фарбуватися, дивіться, я розповім рецепт. Карамель робиться з солодкого цукру, найкращого українського цукру, і водички. Як ми робимо? Пропорція взагалі класична, це 3 до 1. Це 300 грамів цукру і 100 грам водички. Але взагалі я рекомендую дивитися за своєю каструлею, тому що каструля повинна бути з високим бортом. В мене велика, бо там було десь 2-2,5 літри загальної маси карамелі. І коли ми беремо, наприклад, я рекомендую вдома десь не більше 500 грам варити, тому що можна ж сварити і не встигнути зробити, а вона охолоне. І ще й не встигнути з'їсти, я так вам скажу. І вона охолоне. Беріть поки що барвничок, ага, так? Барвник можемо додавати, а можемо і не додавати. А якщо так я не буду додавати? Якщо не буду додавати, то вона буде не жовта, ми не зможемо прапор зробити. Ага, ми ж хочемо прапор. Жовтий з блакитним. А так скільки додавати? Десь крапельок 5-6, подивіться, як вам. І будемо його... 1, 2, 3, 4, 5. Ось так. Вистачить? Я гадаю, так. Так, буде все він такий не дуже жовтий, але буде видно. І що ми далі робимо? Ось, ми далі ось так повинні його вимішувати. Ложкою, притримуючи і від себе, щоб на себе не перевернути, вимісити його. Якщо ви бачите, що там не занадто гарний колір, то додайте трошечки. Да. Трошки треба додати. Трошки так, додайте, так. Да. Так ось, беремо 300 грамів цукру.
100 грам води, обережно все перемішуємо. Я зазвичай мішаю паличкою для суші. Бо якщо беремо, наприклад, ось таку паличку, тут дуже велика маса, на якій карамель, і вона не застигає, щоб перевірити у холодній воді. І ми беремо тоді паличку для суші, добре перемішуємо, бо цукор, коли водою ми заливаємо, він весь сідає на дно. І тоді він може пригоріти, коли починає кипіти. І ми ставимо на вогонь. Я зазвичай рекомендую, щоб вогонь не виходив за дно каструлі. Тоді вона добре гріється, добре кипить, як то каже, вирує прямо карамель, але не буде вас вилітати з вашої каструлі. Треба дивитися за карамелькою. Звичайно, від карамелі, коли ви її поставили, вже відходити нікуди не можна. Бо так буває, що вона за 2 хвилини може перегоріти, хоча тільки що все було добре. І ось ви поставили, і далі ви карамель цю доводите до закипання і додаєте оцет. Оцет може бути яблучний чи столовий. Десь трошки кислинка буде в карамельку? Ні, від оцту не буде, але якщо хочеться кислинку, то лимонна кислота або трохи лимонного соку наприкінці, вже коли вже майже знімаєте, додаємо. І ось ми варимо цю карамель, вона повинна ставати бурштинового цього кольору, да? Але перевіряю я її завжди, просто стакан з холодною водичкою і паличка для суші. І ось я мішаю карамель, коли бачу, що вже колір гарний такий, да? І його в холодну воду ставлю цю паличку з карамелю. І тоді я дивлюся, чи вона застигла одразу в карамелі, в холодній воді. Якщо застигла, то бачите, значить готова. Да, бачите, у вас вже формується колір, і ми його загущуємо, щоб в нас вийшла карамель. Ми тоді якраз оце інтенсивно робимо. Давайте я вам допоможу вашу. Ви ось так беріть, ось так. Тоді ми так. І ви починаєте, я вам цю масу знімаю, і ви починаєте свою вимішувати, бо в мене трошки більше, і в вас буде трошки менше, і ми тоді ще, може, якраз на сердечко в нас вистачить красиве, ми розділимо на два підходи, і ви повинні вимішувати цю масу, і коли у вас вже маса буде така густа, тоді ви надягаєте ось ці перчатки, і її трошечки розтягнути, щоб вона була більш кольорового кольору. А я її ось тут вимішую. Ви знаєте, Леночка, я бачила таке виробництво карамелі, як люди такі вже тверді, вже як карамель виходить уже такою, знаєте, гілочками такими твердими, розрізають. І виготовляють такі малесенькі такі от карамельки, так? Це тоді можна зробити різні там форми, різні якісь там, ну, я не знаю, це можливо, для того треба, щоб була основа якась. На виробництві це буде простіше робити, бо там багато людей, бо якщо ось ви цю масу робите, якщо це одна людина робить, то вона не встигає все обробити, і маса може охолонути. Давайте я ось так от приберу, бо так, трошки вниз, ласка, бо ласка. Нам повинно місце, бути простір, да, для шикерки. І ось сюди ми будемо викладати потім вашу частину гербу, гербу прапору і мою частину прапором. Леночка, дивіться, ось так, правильно я так роблю? Правильно? І тепер ви одягаєте ці перчатки, берете карамель і ось таким ось чином її витягаєте до того кольору, щоб вам подобався, щоб вона була таким різким рухом. Треба дві. Ось так от берете. І над цим ковриком ось таким ніколи чином. Ніколи в житті я такого не робила. Давайте. Ого. Це складненько трохи, потрібно витягати, але цікаво дуже. Почуваємось справжніми карамельними майстрами. Так. Майстри карамельної справи. Дивіться, як ми зараз з Леночкою зробимо зараз те, що потрібно. Ну, жовтий, бачите, він такий бурштиновий. А синій, бачите, через карамель він стає такий з більш зеленим відтінком, бо карамель сама ж вона все-таки кольору має свій колір, да, жовтого, і вона все рівно його забирає трошечки колір. Щоб отримати синій колір, прямо синій красивий колір, то його потрібно тоді на
спеціальну карамель, вона називається ізомальт. Це вона прозора-прозора, як скло, але вона ж діабетична більш. Ну, тобто вона не така солодка, не така красива. Ну, я взагалі його, якщо чесно, не люблю. Я люблю цукрову карамель, смачну таку. Ой, та подивіться, яка вона гарна. Ну, чим вона може бути іншою? Подивіться, який став колір. Да, він стає. І чим більше ми його розтягуємо, тим він стає більш непрозорим. Золотавий. Більш золотавий. Золотий. Так. Прилипають рукавиці. Так, трошки прилипають. Нічого. Все робимо. У нас таке тут виробництво карамельне. Як? І скільки це треба його робити, так? Вже, мені здається, ваш колір дуже красивий. Ви його можете класти, відрізати від нього, знімати рукавички, бо з ним не дуже гарно не відчувається незручно. Карамель. Ну, і вам же ж теж треба це зробити. Я тримаю. Так? Тепер дивіться, ось в нас є цей коврик. Ви берете, відрізаєте, ну, десь більш ніж половину. І прямокутником викладаєте вашу частину. У нас синій же ж зверху, правильно? Так, так. І жовтенький знизу буде. А я зараз якраз цю масу розтягну. Спеціальні ножиці. Лена, у вас стільки різних засобів для того, щоб зробити класну карамель. І ножиці, беріть і спеціальні рукавички. Якраз. Так. Цю тримаєте, а вона вже злиплася. І коврики, так, злиплася, але ми швидко зараз тут відірвемо. Для нас, насправді, якщо хтось мріє розпочати такий цукровий бізнес, то багато для початку не треба. Це вже я за 9 років вже прибрала. Дивіться, яка гарна в нас карамель. Ой, я її зараз... Вона буде як колір морської хвилі в нас трошки, да? І неба такого красивого. Так, ось. Як же нам тепер зліпити, щоб тепер це було разом? А тепер виліпіть, я проліплю. Вам потрібно прямокутник зробити, і ви рукою ось так от йому допомагаєте, щоб він рівненький. Був. І може тоді... ми якось його, як він буде трошки розходитись. Хвилястий, да, немов повітря, робіть, так. Верхушку мені залишаєте рівною, а там, так, щоб воно ж якось приліпилося. А я вже зроблю хвилю під вас, підлаштуюся. А нічого, що він такий товстенький? Може його треба тоншим було зробити? Тоді ми можемо зробити його трошки як на ось так повернути, щоб його більш... Розтягнути, так? Ось так. Ага, так. О, давайте так, може. Перегортайте, бо в мене трошки. Все, я зрозуміла. Бо в мене трошки колір. А дивіться, якщо ми цими ножицями скористаємося і зробимо рівніший краєчок. Можна, але взагалі можна ось так рукою. Рукою можна, так. Ну, бачите, у вас же такий досвід є, а мені треба якийсь засіб. І щоб він ровний був, потрібно ось так от провести. Ось так. І тоді ви перерозподіляєте, дивіться, масу, вона перетікає трошечки. Добре. І ви його розтягуєте. Добре, Леночка, зрозуміла. Так. І ось, щоб розпочати цей бізнес, потрібно буквально ось такий коврик купити, дві штучки, такі перчаточки, ножиці, кастрюлька і обов'язково такими паличками, як ми оце робили, щоб вони загущували цю карамель. І все. Тобто, і ви розпочинаєте. Так, бачите, дивіться. Для того, щоб зробити вдома карамельку, нам тільки кастрюля повинна треба. І пару формочок, так. Куди ми все це вильємо. Все. І більше нічого. І рукавички, звичайно, щоб у вас були, щоб ви могли тут не попити собі руки. Бо вона залипла. Ось ці рукавички, наприклад, ніяк від температури, ви ж чуєте, що температура гаряча, все одно гаряча. Все так. Але, принаймні, це у вас руки не будуть мокрі, і вся сама карамель до рук не буде липнути. Ось це саме основне. Ну і ще плюс, чому ми зараз це робимо, тому що ми ж хочемо, щоб все було охайно, добре, і щоб потім можна було їсти. Звичайно, іншим людям, так, щоб можна ж подарувати комусь. Як карамель зліплюється? Поки вона гаряча, досить просто приставити її один до одного, і вона вже приліпилася. І ми також перерозподіляємо. І робимо ж такі ж самі хвилі, як у вас за вітром. Бо дивіться, якщо вона сюди пішла, то мені повинна звідсіля трошки її знизу, забрати. Так. Потім вона сюди, я його чуть-чуть сюди підіймаю. Я трошки зроблю більші, мабуть, хвильки так. Тут. І ось сюди нам повинна, щоб вона трошечки, знаєте, як ось так, щоб він не рівний був, а якби подалося трошечки. А вас подалося вниз ось сюди. Вирівняти, витягнути трошечки. Так, і ось давайте так я зробити. Буду зараз пробувати. Дивіться, як воно гарно. Схоже, дуже схоже на дуже прапор. Красиво. Давайте його вирівнюю, щоб воно
Так, у нас, як завжди, часу не так багато. Багато, але ми встигнемо. Ми ще зробимо серце красиве таке. Обов'язково, обов'язково. Зробити. Я тоді ось так заберу. Як тільки блищить, подивіться, виблискує, яка краса у нас виходить. І якщо хочеться, наприклад, це вже можна подарунок комусь зробити. Якщо хочеться, то можна взяти цей прапор. Давайте його сюди покладемо ось так, щоб він красиво застигав. Якщо хочете, то можна його на велику паличку поставити, і у вас буде такий великий прапор, котрий потім просто завернеться у пергамент, наприклад, і буде чудово. І можна його їсти. Єдине, що треба їсти величезною компанією, щоб це не на одну звичайно, людину. Звичайно, звичайно. Дивіться, що ми зараз робимо. Ми ось так розтягуємо карамель цукрову, це я також прибираю, щоб нам не заважала мені краса. Мені теж розтягувати, і вам розтягувати. І ми зараз його трошечки перекрашматимо колір, і він буде дуже такий цікавий. І ми закрутимо в таку бурульку. Ось дивіться. Ой, ось а давайте маленькі зробимо, бо в нас, знаєте, якщо, ну, щоб зручно було, бо в нас же взагалі така ідея, щоб це було зручно-зручно, правильно? Дивіться, ми зараз дві робимо великі. Жовто-блакитні. Ось так. Ось так. Щоб воно красиво переплилося. Ось таким чином. І потім... Але не розтягуємо, бо я коли почала розтягувати, так, дивіться, ленточка, воно стає. А ви зараз робите, дивіться, багатокольорову, багатошаровий колір, ось так, і у вас буде красиво ось так. В мене вони маленькі, а у вас, дивіться, ой, ще менше. Теж класно виходить, подивіться. Тобто, якщо хочеться ось такі маленькі, то треба дуже добре, так як ви, розтягнути, і тоді воно починає красиво бути. І нарізаєте вже ось так. І робите з цього вже те, що ви бажаєте. Ось дивіться, наприклад, щоб зробити сердечко. Ми його трошки перетинаємо ось так. Потім потрібно прокатати, щоб маса була дуже однорідна. Ну, щоб вона була по всій довжині одного розміру. І скручуємо, наприклад, ось так красиво. Можна з такої кульки робити сердечко. А можна робити сердечко, отак як ви, одразу положили пласт. І вже формувати. І щоб зробити серце, нам потрібно ось так. І витягнути верхівку ось таким чином. Подивіться, як тільки гарно, Ліночка, у вас яке величезне серце вийшло. Ну, я тут хотіла маленьке, яке, знаєте, щоб... У вас дуже красиве виходить, ну, щоб це було зручно з'їсти. З'їсти, так. Так. Ну, такі маленькі. Можна поставити на зубочистки, наприклад, так? Якщо це ви вдома робите, так? Наприклад, дітям, коли робиш, прикрашаєш тортик, то це можна ось такі маленькі наробити, тонесенькі, маленькі, і накрутити на палички. Буде дуже красиво. Ось таких багато можна зробити. Бачите? Чудові. Подивіться, які кольори патріотичні виходять. Таке от сердечко. Воно може бути, звісно ж, таким, яке ви собі уявляєте. От Леночка зараз закручує. Я зараз равлика хочу зробити. Равлики в такі, як ми знаємо. А тут ми можемо зробити на будь-який ваш вибір, на вашу фантазію. Ви можете зробити те, що вам захочеться. І я вам скажу, що це такий чудовий майстер-клас, це таке поєднання краси, смакоти і патріотизму. Такий прапор вийшов у нас, і ще може бути ще багато чого з жовто-блакитного кольору. Насамперед, діти дуже полюбляють робити як прості речі, так такі, як візерункові всякі. Вони і зайчиків роблять, і котиків роблять. Ось, наприклад, щоб зробити якусь іграшку котика, ну, наприклад, то ми ось робимо ось такого сніговичка. Дивіться, ось отак. Клас! Як у вас швидко все це виходить? Таке враження, що ви, ну, скільки ви вже років? 9 років. А, ну тоді нічого дивного. Коли ти кожного дня працюєш з карамеллю, то вже зазвичай дивіться, які вушки в нього. І звичайно, якийсь йому хвостик красивий зробити. Діти чудово. Часто, навіть, знаєте, вони роблять з лапками, таких реалістичних, гарних, з носиками таких. Не чудових, просто неймовірний. Дивіться, який котик гарний. Клас, який гарний котик. А тут ще можна зробити ось такі звичайні равлики, їх поставити на зубочистку, і все, і у вас все буде готово. Леночка, тут у нас вже час
підходить до кінця, але подивіться, скільки всього вийшло зробити і так швидко. Головне – це правильно зварити карамель, а, як це робить Олена Габайдуліна. Олена вже 9 років займається цим мистецтвом карамельної справи, і у вас вже усі рецепти виважені, то треба слухати вашої рецептури, повторювати в точності, і вийде така чудова карамель. Я вам дякую, що ми зробили сьогодні такий чудовий прапор. Він застигне і можна буде подарувати. Так, подарувати чи просто десь залишити, щоб розламати його на багато шматочків, щоб усім скуштувати. Ми побачили, як сьогодні це все робиться наживо у нас в студії, тому і поєднання смакоти, краси і патріотизму – це завжди потрібно, тим більше в наш час. Тому, Леночка, дуже вам дякуємо. Будемо чекати з радістю ще вас у нашій студії з іншою смакотою, яку принесете, можливо, так? Повторимо, все це спробуємо зробити. Ну і, звичайно ж, хочеться побажати вам гарного настрою попри всі негаразди, щоб ви хоча б трошечки змогли розслабитися, зробити невеличкі карамельки. Ви або ваші дітки повторюйте, робіть, і треба насолоджуватися життям, незважаючи ні на що. Тому ми розуміємо, що ми єдині, ми українці, залишаємося з телеканалом «Відкритий». Дивіться програму «Фреш». Ми виходимо з понеділка по п'ятницю о 13:30. До побачення. We'll be right back.